Так. Треба вирішити, в якій послідовності будемо ось ці моточки мотати. Значить, я сподівалася, що ось це буде перший. Далі там коричневий. Ага, вже не хоче, каже, не так, неправильно. Значить, такий він какао. Трава зелена, сірий, блакитний-сірий, яскраво-блакитний, ніжно-блакитний. І ось цей він саме тонесенький. Можливо, його варто ззовні і зсередини. Тоді ми не зможемо цю всю цепочку прив'язати. Ззовні і зсередини доволі товстий виходить. Спробуємо, як є. Значить, я ці всі прив'яжу. Значить, першу сюди, верхню ниточку за ось ці дві. Чи все ж таки за одну? За тонку. За дві нитки. Бо затонка буде. Так. А потім та, що залишиться, петелька, я так собі гадаю, так я собі розумію, ось ту петельку і прив'яжемо до зеленої нитки. Значить, чому такі здоровезні вузли? Для того, щоб їх можна було знайти у в'язанні швидесенько і розв'язати, і запрятати в нитки у візерунок в'язання. Так. Ну, ось ці точно йдуть. Просто мені хотілося ще кудись використати ось ці зелені нитки. Вони такі класні. І реально хочеться їх кудись використати. А інше в мене таке біленьке, рожевеньке. Ну, розумієте, що це на поверхні намотано. А це в дві нитки тут. Йой. Значить, ось маємо верхню нитку. Вона чекатиме, коли тут залишиться з коричневої нитки петелька крайня. І зовнішня. Ось трошечки розпустилася, прив'язуємо її. Йой. Це, вочевидь, просто розпускалися моточки і їх намотали зверху. Значить, тут з серединки нитку беремо. Все заплуталось. Добре. Та нічого, впораємо. Як би то не було, все одно впораємо. Ось так із сірою ниткою. Сіра нитка сама товста виходить. Так, є. Далі з зовнішнього кола сірої нитки беремо до блакитної. З сірим. Блакитна сірим зсередини. Тут різниця сильна. Побачимо, як воно буде у виробі. Ось. Далі зовнішнє коло із внутрішньою ниточкою. З середини ниточку беремо синю. Перепрошую. Ось так. І зовнішня синя. І з ніжною блакитною ниточкою такою. Сяймо. Буде дуже файно. Надзвичайно. Так, отже, розпочинаємо спочатку з оцих ниточок. Де тут середня? Зсередини. Середня та що зсередини. І
продіваємо